Отже, є наступний спікер інформаційного марафону. Зараз будемо спілкуватися. Тема дуже важлива, хоч нині ще тільки початок літа. Ми вже думаємо про опалювальний сезон, бо за певними повідомленнями він буде одним із найскладніших для України. Андрій Герус, народний депутат «Слуга народу», голова Комітету Верховної Ради з питань енергетики житлово-комунального господарства. Пане Андрію, доброго вечора. Дякую, що ви приєднуєтеся. Я розумію, що і парламент, і уряд вже зараз думають про те, як пережити наступну зиму. Підготовка до опалювального сезону вже має тривати, я так розумію, і на рівні центральному, і на рівні місцевому. Що скажете мені про це? Доброго дня. Дійсно, підготовка і має тривати, і вона вже триває. І заради цього приймаються безпосередні рішення і Міністерством енергетики, а так само і парламентом приймаються відповідні законопроекти, ті, які можуть допомогти пройти опалювальний сезон. Зокрема, на цьому тижні, а саме в вівторок, був прийнятий відповідний законопроект, який має в нас саме в газовій сфері допомогти стабільно і надійно пройти опалювальний сезон. Причому пройти його так, щоб тарифи були стабільними і щоб тарифи не зростали. Тому на сьогоднішній день йде і накопичення запасів вугілля на складах, і йде робота по тому, щоб закуповувати і закачувати газ під підземні газосховища. Ну, для цього ведеться робота із нашими іноземними партнерами, для того, щоб знаходити фінансування на покупку та закачку природного газу, який можна буде використовувати взимку в опалювальний період. Я знаю, що парламент схвалив у першому читанні законопроект про мораторій на підвищення тарифів на опалення і на газ. Скажіть, будь ласка, різницю в ціні між тарифом і реальною вартістю цих енергоресурсів? Хто буде покривати? Держава, місцева влада, якісь інші джерела фінансування? Тому що ми розуміємо, що війна, громадян треба підтримувати, але вартість енергоресурсу ніхто не скасовував. Є два джерела, як це може покриватися. Перше – це держава за рахунок державного бюджету. І друге – це міжнародні донорські програми, міжнародні грантові кошти, які будуть надходити в Україну, які будуть надходити в українську енергетику. І за допомогою цих коштів, як державних, так і міжнародної допомоги, буде формуватися підготовка до зимового періоду. За допомогою цих коштів будуть закуповуватися енергоресурси, і саме ці кошти будуть допомагати, щоб у нас в питаннях тарифів була стабільність, і щоб ми війшли в зиму з незмінними тарифами, з тими тарифами, які діють сьогодні. Скажіть, будь ласка, вже відома якась ціна, хоча б приблизно ціна цього опалювального сезону для держави? Дивіться, важко говорити про ціну опалювального сезону для держави, тому що на сьогоднішній день ми не розуміємо точно, де в нас буде лінія фронту. Ми би хотіли, щоб ми вже змогли звільнити Донецьку і Луганську область і Республіку Крим також. Відповідно, тоді будуть зовсім інші потреби в енергоресурсах для того, щоб був опалювальний сезон в Україні. Тому поки що точно говорити зарано, але наша задача проводити підготовку таким чином, щоб в нас гарантовано було достатньо енергоресурсів, щоб в нас гарантовано було достатньо як вугілля, так і газу. І це, якщо ми говоримо про вугілля, то його закуповують як приватні компанії, так і державна компанія «Центренерго». Якщо ми говоримо про газ, то газ у більшості закуповує державна компанія НАК «Нафтогаз України», і вона цим вже займається, зокрема, її керівник Юрій Юрійович Вітренко має поїздки до західних країн, поїздки до США, де він домовляється про фінансування закупівель газу для проходження опалювального періоду. Ну, от ви сказали про Вітренка, я якраз хочу його зацитувати, тому що він вчора давав кілька цифр дуже важливих. Ну, по-перше, він сказав, що космічна сума грошей на опалювальний сезон. Треба 19 мільярдів кубометрів газу, не вистачає майже 6 мільярдів кубометрів, і це орієнтовна вартість 8 мільярдів доларів. Це його слова. І також він сказав, що, ймовірно, ми будемо звертатися до західних партнерів за допомогою і, можливо, ми будемо чекати на постачання газу зі Сполучених Штатів в рамках ленд-лізу. Я розумію, що це можливо, це перший пункт, і другий, що це, очевидно, може бути скраплений газ. Чи правильний хід думок? Так, це може бути скраплений газ, потім скраплений газ поставляється у відповідні термінали, і він переводиться в газоподібний стан, і потім він по трубах перекачується далі вже в систему, і так само може поставлятися із Польщі в Україну.
Тому дійсно одне із джерел поставок газу в Європу – це є скраплений газ. Він може поставлятися як з США, так і з деяких інших країн, але США дійсно є крупний постачальник скрапленого газу. І якщо ми говоримо про цю допомогу, яка може використовуватися в енергетиці, це може бути допомога як із Сполучених Штатів, так і міжнародних фінансових інституцій, таких як ЄБРР, Світовий банк. А також це може бути допомога від наших європейських партнерів, від європейських країн. Всі ці варіанти на сьогоднішній день опрацьовуються. Скажіть, будь ласка, мораторій на тарифи, про які ми говоримо, на період воєнного стану, треба українцям це усвідомити, що після війни, після перемоги ми будемо повертатися до ринкових цін, власне кажучи, до тих цін, за якими живе Європа. Це ви зробили твердження, чи ви в мене щось запитали? Це питання. Так, ні, ну, тобто от... Як далі? До чого далі готуватися? Дивіться, до чого готуватися далі, в якому році? У 2025-му, у 2026-му чи у 2024-му? Після того, як не буде воєнного стану. Я не хочу називати конкретні терміни. Бачите... Так, повертайтеся. Чи видно мене зараз? Зараз не видно, але спробуємо знову підключитися. До вас просто хтось зателефонував, тому зникло зображення. Значить, дивіться, вже бачимо. Говорити, що буде після воєнного стану, на мою думку, на сьогоднішній день недоречно і, мабуть, передчасно. Тому що ми ніхто не знаємо, коли закінчиться воєнний стан. Якщо ми виграємо цю війну за місяць, то це може бути одна ситуація. Якщо ми виграємо цю війну там до кінця року, це може бути інша ситуація. Тому я не готовий говорити, які можуть бути тарифи в якийсь абстрактний період часу, в рік і в місяць, який навіть ви не можете назвати, коли задаєте запитання. Тому що на сьогоднішній день у нас є пріоритет – це зберегти тарифну стабільність зараз, цієї зими, цього року. Це перше. І друге – максимально зосереджувати наші ресурси для перемоги в війні, яка зараз триває в Україні. Тому це є два пріоритетних питання, про які ми можемо говорити. Я не знаю ні про які плани про підвищення тарифів там пізніше, наприклад, наступного року. Я не чув ніяких таких планів і я не бачив, що вони десь були. Тому я навіть не готовий говорити про якесь підвищення тарифів, коли в майбутньому невідомо буде. Зрозуміло. Хочу запитати про вугілля. Зараз ми розуміємо, що морські шляхи заблоковані для України. Постачання вугілля в Україну звідки, в яких масштабах можливо, з огляду на те, що бойові дії на сході України досить активні зараз? Постачання вугілля можливо з українських шахт. Це, по-перше, місто Павлоград, це шахти Донбасу, а також це шахти Львівсько-Волинського вугільного басейну. Угу. А також це шахти залізницею з Польщі і з інших, скажімо, країн, звідки вугілля може йти транзитом через європейські країни, через залізниці європейських країн. Минулі роки, в довоєнні роки, коли ми зачіпали тему тарифів і житлово-комунального господарства, ми говорили про енергоефективність, про фонд енергоефективності, про те, що Україна має йти цим шляхом, так як і всі європейські країни. І мені здається, що в часи війни ця тема також є актуальною, тому що енергоресурс дорогий, і ми маємо думати про економію. От зараз щось у цьому напрямку відбувається, можете пояснити? Безумовно, це питання актуальне і в часи війни, і питання енергоефективності, воно зараз має бути одним із пріоритетів. Ми в Верховній Раді прийняли закон про енергетичну ефективність, і зараз відбувається імплементація цього закону, і я сподіваюся, що по різних містах і в різних регіонах буде активно проводитися робота з енергоефективності, тому що, в принципі, якщо ми говоримо про кінцевий результат, то кінцевий результат може бути досягнутий ефективною співпрацею центральної влади, а також регіональної влади чи муніципалітетів відповідних. Ми розуміємо, що там, де є потреба в якихось фінансових ресурсах, зараз дуже часто фінансові ресурси, перш за все, направляються для фінансування оборонних потреб, але разом з тим є певні можливості проводити заходи по енергоефективності, і ці заходи потрібно проводити, і в деяких містах вони на сьогоднішній день проводяться. Я сподіваюся, що таких міст буде все більше і більше.
Якщо ми говоримо про руйнації, які завдала Росія Україні, це стосується житлового сектору дуже сильно і об'єктів цивільної інфраструктури, і тут, звичайно, постраждало житлово-комунальне господарство. Про якісь об'єми вже зараз можемо говорити, що втратили люди від початку повномасштабного вторгнення? І відповідальність за відновлення об'єктів ЖКХ, інфраструктури лежить на місцевій владі зараз? Розкажіть, будь ласка. Ну, якщо говорити про ті втрати, які є, то це, звичайно, що мільярди і мільярди доларів. І відповідальність за таке, звичайно, що на країні-окупанті, це на Росії. Якщо ми говоримо про відновлення, то відновлення зазвичай відбувається ефективно тоді, коли є три компоненти цього. Перше – це муніципалітети, місцева влада, друге – це державна влада, і третє – це міжнародна допомога. І якщо ці три компоненти об'єднуються і поєднуються, то тоді відновлення відбувається досить швидко. І, наприклад, якщо ми говоримо про енергетичну інфраструктуру, то в нас є задача максимально швидко відновити цю енергетичну інфраструктуру для того, щоб напередодні зими в нас була повністю функціонуюча енергетична інфраструктура, яка дозволяє людям мати і тепло, і світло, і електроенергію, і газ також. Дякую, спасибі. Спасибі, що підключилися до інформаційного марафону «П'ятого каналу». Хороша новина для українців про те, що не будуть підніматися тарифи в наступному опалювальному сезоні. Андрій Герус дуже швидко відключився до нашого ефіру. Я не встигла подякувати народному депутатові «Слузі народу». Це голова Комітету Верховної Ради з питань енергетики, житлово-комунального господарства, житлово-комунальних послуг. Ну що ж, друзі, можемо...